недельку. До второго я уеду, Комарова, сам себя найду. Перебіри з прийомом сонячних ванн – першопричина нещасних випадків на воді. Далі слідує зловживання алкоголем перед запливом. До слова, більшість нещасних випадків трапляється саме через це. А тому плавці під мухою стають найбільшим головним болем рятувальників. Поговорити із ними складно, тому час від часу доводиться просити допомоги у правоохоронців. Бачиш, що п'яний йде до води, підходиш, просиш, за руки витягуєш, коли допомагає, коли ні, не допомагає. Вон хлопці ходять в наряд, до наряду підходять, вони допомагають. Втім, якщо допомога на суші міліціянтам під силу, на воді підсобити рятувальникам вони геть не можуть. Плавці на великій дистанції – наступна проблема ДСНСівців. Заплила людина за буйок, попередив по громкоговорителю, не реагує, попереджаю другий раз, не реагую, зв'язуюся з постом номер один, це там на той стороні виходить катер. Ну, як правило, що на берег вернули, сказали, що так робити не можна, і на тому все кінчилось, бо в нас немає ніяких мір, щоб можна було подіяти на людину. Єдиний дієвий метод впливу, як не дивно, щира розмова. Із нею рятувальники й завітали на міський пляж. Впродовж 2 годин вони спілкувались із відпочиваючими, вкотре нагадуючи їм основні правила безпеки на воді. Найголовніше – це не вживати спиртні напої і не лізти у воду, якщо ви навіть вже знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. Постійно слідкувати, де знаходяться ваші діти, рідні, близькі, якщо вони зайшли у воду. Не запливати за буйки, не грати у небезпечні ігри, не топити один одного, не пригати один на одного, не тягнути там за руки, за ноги, не підпливати до плавзасобів близько, так як можна зазнати ушкодження, і ніхто цього не побачить, і піти на дно. Не купатись у стихійних місцях, а тільки у відведених спеціально для купання. Тож пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.